До них долучилася наша Юлія Махових. Точніше, вона поїхала швидше їх інспектувати. Так, Юлю, доброго раночку тобі. Юля, ми думали, ти з лопатою будеш. Доброго ранку, Слава, доброго ранку, Олесю. Вітаю всіх наших глядачів ще раз, адже попереднє моє увімкнення теж було якраз на тему снігу і те, як він заважає чи не заважає киянам. От, власне, якраз тоді я йшла на роботу, розповідала про те, що ожеледиться на тротуарах та сходах у Києві. І безпосередньо я бачила на свої очі та сама зіткнулася з тими проблемами добирання на роботу, яку відчувають сьогодні всі кияни, ті, які користуються громадським транспортом. Ну і власне тоді говорила про те, що тротуарів чищених не бачила. Але от зараз за моєю спиною ви можете якраз спостерігати працівників ще у Подільського району, і от вони якраз зайняті тим, аби розчистити сніг та прибрати підходи до проїжджої частини, до пішохідних переходів. Ну власне, от якраз розгрібають той сніг, який утворився сьогодні, який налипнув на дорожні покриття та тротуар. Ну і скажу, що десь у цьому районі ми працюємо вже близько години, і звісно, що встигли опитати киян і поцікавилися у них, чи розчищений сніг у них у дворах, і взагалі яка ситуація на дорогах, і що вони бачили на власні очі, чи не створив сніг нічний якихось труднощів у їхньому житті. Ну і власне, чи ходить транспорт. Тому їхні відповіді пропоную послухати далі. У нас чистять во дворі, а тут ще ні. Ну тут так, тут ні. Ну, не можна ж встигнути все. А скажіть, чи слизько, чи мокро сюди йти було? Та нормально, зима. Я з метро одразу сюди. Ну, автобуси, тролейбуси слабо сьогодні їздять, і маршрутку довго дуже ждали. А так все нормально. А чи чищений тротуар вдома, у дворі, чи тут? Там, де я, там не чищено. Тут ожеледиця була на тротуарах постійно. Сьогодні убрали дуже приємно. Я аплодився, пішов собі нормально. А загалом яка ситуація на дорогах, на тротуарах? Чи бачили ви снігоприбиральну техніку, щоб щось робили, чистили? Ну, на тому проміжку часу, що я сьогодні був, нормально роботи ведуться, машини спеціально їздять, чистять, люди працюють. Ну і скажу, що я зараз знаходжуся на перекресті Подільського узвозу та вулиці Кирилівської побіля стадіону «Спартак». І хто часто їздить цим маршрутом, зазвичай говорить про те, що ну, у зв'язку з тим, що тут узвіз і дорога йде згори униз, досить слизько буває. Однак, як ви можете спостерігати зараз, заторів немає, машини вільно рухаються, тому можна, в принципі, зробити висновки, що дорожні покриття тут чимось обробили, адже ну, воно не слизьке, ну і відповідно автівки рухаються нормально. Ну, а також я сьогодні ще пройшлась по дворах тут навколишніх і говорила, власне, з двірниками, з комунальниками, які вже безпосередньо працюють по дворах житлових будинків. А ще побачила поблизу бібліотеки жінку, яка розчищає сніг, запитала, хто вона і чи не важко їй. Ну, власне, їхні відповіді прошу послухати далі. Ми прибираємо тільки свою територію біля бібліотеки, а там проїжджає трактор, то есть чистять все положено. Важко? Ні, трошки фізична нагрузка нормально. Нормально. Ну, 15 і все. Ми біля під'їзду, а далі вже працює є трактор. Так все, вставляємося по камість. А прибираєте з якої ранку? Це 6 години ранку на ногах ми працюємо. І до самого Побєдного. Сьогодні у вас роботи досить багато, так? Да? Трохи є важко, бо сніг мокрий, то й працюємо. І ще один дом залишився, виходить, мене прибрати, і 6 ранку. Ну і, власне, скажу, що от станом на зараз я бачу, пролітає якась невеличка чимрячка, чи то маленький сніжок. Ну, власне, почалися якісь ось опади, тому враховуйте це, що от зараз така погодня картина на вулиці. Ну і по можливості користуйтеся громадським транспортом, адже, як нам пишуть у соцмережах, місто зараз сковане заторами, а тому давайте будемо трохи добріше один до одного, передбачуваніше, ну і, власне, входити
вступити у положення, що зима, як завжди, прийшла до нас несподівано трохи. І так само, до прикладу, я сьогодні могла б вдягнути ще одні шкарпетки, але вже маю мокрі ноги. Тому повертаю слово до студії і пішла перевзуватися. А є лайфхак, Юля, щоб ноги не були мокрі, згори на шкарпетки, треба вдягати целофанові пакети. Ми так робили. Так роблять всі актори, хто знімаються в кіно взимку, коли довгі зйомочні сцени. Дякуємо, Юлю, і дякуємо тим комунальникам, які сьогодні вранці вийшли на роботу з самого ранку. Честь і прибирають. І хвала.